годинник вибив 20:00. На телеканалі Вінниччина підсумовуємо головні події середи, 7 лютого. Доброго вечора бажаю вам я, Софія Бедерева. І спершу про найголовніше стисло. Клеймо злочинця для підозрюваних. Військовослужбовці розповіли про порушення презумпції невинуватості. Одна на всю Україну. Вінничани збирають кошти для дівчинки із рідкісним захворюванням. На Вінниччині черги на закордонні паспорти обіцяють ліквідувати до початку квітня. Затримки при видачі документу можуть зникнути завдяки новому обладнанню на поліграфічному підприємстві. Про це сьогодні повідомив начальник управління міграційної служби Вінниччини Борис Наливайко. За його словами, з січня цього року запущено додаткову лінію по виготовленню закордонних паспортів. Завдяки цьому черга буде ліквідована до кінця березня, початку квітня. Звичайні паспорти видаватимуть протягом 20 робочих діб, термінові впродовж 7 діб. Затриманий не означає злочинець. Військовослужбовці повітряних сил та правозахисники Вінниччини розповіли про системні порушення презумпції невинуватості у кримінальних провадженнях проти армійців. За їх словами, в Україні часто на підозрюваних у вчиненні правопорушення одразу вішають ярлик злочинця, хоча більшість справ в результаті завершується виправданням військових. Ситуація із наклепами обурює представників Збройних сил. Як пропонують її вирішити, дізнавалася наша знімальна група. Арешти військових з кайданками, широким розголосом у пресі і необґрунтованими передчасними звинуваченнями. Представники повітряних сил області та адвокати Вінниччини виступили проти порушення презумпції невинуватості. Кажуть, в країні поширена тенденція, коли на затриманих, не дочекавшись рішення суду, вішають клеймо злочинця. Аби хоч якось вплинути на ситуацію та знайти можливі шляхи її вирішення, правознавці та військові експерти зібралися за круглим столом. Останнім часом у засобах масової інформації оприлюднились передчасні, скажімо так, необґрунтовані звинувачення стосовно окремих осіб Збройних сил України під час того, як були відкриті кримінальні провадження правоохоронними органами. Ми бачили це в засобах масової інформації на всіх практично джерелах, коли фактично людину роблять йому ярлик злочинця, хоча ми чудово розуміємо, що згідно чинного законодавства будь-яке звинувачення виключно компетенції тільки суду. На думку військових, необґрунтовані звинувачення їхніх колег не лише розхитують авторитет Збройних сил України, а й негативно впливають на імідж держави в цілому. Як приклад, пригадують історію генерал-майора Андрія Алімпієва, якого навесні минулого року затримали за підозрою в розтраті майже 2,5 мільйонів гривень при закупівлі пального. Мовляв, цю історію одразу ж поширили в мережі інтернет, через що в суспільстві військовому присвоїли репутацію злочинця. Кажуть, такого не сталося б, якби ім'я затриманого не розголошували до вироку суду. Чому злочинцями наркоманами, яких затримують на місці злочину? Тут обов'язково, я не знаю, як це воно по телевізійному називається, квадрат Малевича чорний, так? І прізвище не вказано, вказано затримано генерала, наприклад, А або Б, да, по цьому. Це так, да, я згоден. Тут же цього нема. Випадок генерал-майора Алімпієва не поодинокий, стверджують військові та правозахисники. Кажуть, найголовніше їхнє прагнення, аби створили військовий суд, який стане профільним державним органом. А служителями Феміди в ньому були б колишні або діючі представники ЗСУ. Адже при зверненні до цивільного суду у кримінальних справах військовослужбовців суд не завжди достатньо орієнтується у специфіці і нюансах виконання бойових завдань. І якщо, наприклад, при створенні військового суду це буде безпосередня специфіка своя і особа, яка буде приймати рішення ім'ям України, вона буде з колишніх або там діючих військовослужбовців, це буде позитивно сприяти на долю цієї особи, яка перебуває під кримінальним переслідуванням. Представники повітряних сил Збройних сил України також зазначили, порушення презумпції невинуватості особливо неприпустимі, коли армія веде бойові дії. Софія Бедерева, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.
У Вінниці пенсіонери перекрили рух по головній вулиці міста. Вранці 7 лютого до стін Вінницької облдержадміністрації з протестом прийшли до 200 людей похилого віку. Вони вийшли з плакатами, а ще біля входу вода поставили опудало. Ближче до обідньої пори мітингарі перекрили рух транспорту по Соборній. Люди ходили по пішохідному переходу. За весь час пропустили лише автівку швидкої допомоги. Городяни ж були змушені йти пішки у своїх справах. Пенсіонери вимагали повернути погруддя Шевченка, націоналізувати газові підприємства і підприємства, що видобувають корисні копалини, та зробити пенсії військовим і підняти звичайним пенсіонерам. Окрім того, вимагали, аби до них вийшли очільники адміністрації та ради Валерій Коровій та Анатолій Олійник. Останні вийти до пенсіонерів-мітингарів просто не змогли, оскільки були у відрядженні. До слова, їх від'їзд був анонсований, і про те, що керманичі в області не буде на місці, було відомо. Керував же усім дійством під стінами адміністрації досвідчений протестувальник, улюбленець пенсіонерів Віктор Маліновський. Все-таки я отримав 360 пенсій доларів, а зараз 100. Вот так. Вистачає вам нинішньої пенсії? Ну, як вистачає? Не вистачає, взагалі-то. Желательно би побільше. Ну, хотя бы как при бандитской власти. Я знаю, что это без толку. Ну, для массовости вышел. А так, показать, что все-таки мы не согласны. Об'єднати жінок заради спасіння життя семирічної вінничанки Іринки Химич. Така мета проекту «Жінка Вінничини». Челендж добра вдруге організовує благодійний фонд Ірини Борзової та Людмили Станіславенко. Долучитися до благодійної справи можуть усі успішні жительки регіону. Як саме талановиті та знамениті можуть врятувати життя маленької дівчинки? Дивіться далі у сюжеті. Жінки Вінниччини об'єднаються заради спасіння життя маленької дівчинки. В області стартував благодійний проект, що покликаний зібрати кошти на лікування семирічної Іринки Химич. Вона має рідкісне генетичне захворювання – прогерія Хатчинсона-Гілфорда. Передчасне старіння організму, що супроводжується артритом, серцевими захворюваннями, інсультом, облисінням. Ми вже об'їздили, як сказати, всю Україну і Москву, дійшли до Бостона. Ну, знаєте, одне діло – лікувати те, що знаєш, а друге діло – це коли ти не знаєш, що, біжиш в всі сторони і не знаєш, куди. Іринка з таким захворюванням єдина в Україні. У світі загалом зафіксовано близько 100 подібних пацієнтів. Лікуванням дівчинки готові зайнятися бостонські медики. Вони пообіцяли провести експериментальну терапію. Та родина Химич не має коштів навіть на переліт. Допомогти зібрати необхідну суму вирішили благодійники. Розпочали проект, до якого можуть долучитись усі жінки Вінниччини. В його рамках оберуть 80 представниць прекрасної статі, які організують ініціативи по збору коштів для Іринки Химич. Ми запрошуємо вінничан, громадськість, підприємства, громадські організації рекомендувати жінок, які вони вважають, можливо, найкращими у 15 номінаціях. А участь у конкурсі абсолютно безкоштовна. Іринка у своїх 7 років найбільше у світі мріє одужати. Сподівається, завдяки підтримці небайдужих їй це обов'язково вдасться. І з часом вона здійснить інше бажання – поїде у Париж. А поки з радістю приймає подарунки та сором'язливо посміхається. Де, може, ти ще щось хочеш, скажи? Я хочу полетіти в Париж. Поки організатори проекту «Жінка Вінниччини» шукають ініціативних конкурсанток, подарувати маленькій Іринці шанс на життя може кожен, переказавши кошти на картку матері, номер якої ви бачите на екрані. Анастасія Голошивець, Андрій Солейко, новини телеканал Вінниччина. Служба автомобільних доріг у Вінницькій області повідомляє про погіршення погодних умов протягом 8 та 9 лютого на території всієї області. В день 8 лютого очікуються сильні опади у вигляді дощу та снігу, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. Протягом 9 лютого опади продовжаться, на дорогах можлива ожеледиця. Такі погодні умови можуть призвести до обмеження та припинення руху транспорту на окремих ділянках доріг. В службі автомобільних доріг наголошують,
наголошують та звертаються до водіїв по можливості перенести дальні поїздки або планувати подорожі в денну пору доби. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, швидкісного режиму, відмовтесь від різних маневрів на автошляхах. Надавайте перевагу в русі снігоприбиральній техніці. А про температуру повітря у Вінниці на завтра дізнаєтеся просто зараз. У четвер, 8 лютого, протягом усьогодні у Вінниці буде хмарно. Дрібний сніг тиме вранці. У другій половині дня він посилиться і не вщухне до самого вечора. Ртутні стовпчики покажуть мінус 2, мінус 1 вдень та мінус 1, 0 вночі. Ось такою видалась інформаційна картина середи, 7 лютого. Залишайтеся з нами, адже кожного дня о 8 вечора команда телеканалу «Вінниччина» чекає на вас з випуском найсвіжіших новин з усієї області.